Україна стала полем випробування російської дезінформації. Про це заявила посол Великої Британії в Україні Мелінда Сімонс в інтерв'ю «Європейській правді». Вона відзначила, що з 2014 року Росія використовує свою пропаганду як зброю проти України та Західного світу. Тому до санкцій, запроваджених проти телеканалів News One, 112 та ZIK, поставилася з розумінням, каже посол. Бо медіа пов'язані з очільником проросійської партії ОПЗЖ Віктором Медведчуком вже неодноразово отримували попередження за розповсюдження фейків та підігравання російській пропаганді. Є відмінність між свободою слова і такою інформацією. Я би навіть не називала це інформацією. Це радше продукт для створення картини, яка суперечить реальності. І коли я це бачу, то розумію рішення президента Зеленського. Тим більше я щойно повернулася зі сходу України і переконалася, наскільки серйозною проблемою є дезінформація. Я чула це від мешканців Донбасу, від військових. Один український воїн загинув, ще двоє дістали поранення на Східному фронті. Минулої доби окупанти били з мінометів 82-го калібру та гранатометів різних систем неподалік Водяного на Приазов'ї. На цьому ж напрямку ворог запустив два десятки заборонених мін ПОМ-2. Поблизу Авдіївки били з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Там внаслідок обстрілу загинув боєць бригади імені чорних запорожців Сергій Петраускас. А його побратим дістав уламкові поранення. Поблизу Південного окупанти відкривали вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Там поранено бійця Збройних сил. Гаряче на фронті було і сьогодні зранку. Поблизу Зайцевого ворог накрив українські позиції мінами. Один боєць загинув, ще один дістав уламкові поранення. Ворог бив із артилерії 120-го калібру. Українські військові відповіли вогнем. В районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Схід» поблизу Красногорівки збройні формування Російської Федерації відкривали вогонь з мінометів 120-го калібру, а в передмісті Авдіївки – зі станкових протитанкових гранатометів. На обстріл противника українські воїни давали вогонь у відповідь. Про факти порушення режиму припинення вогню через українську сторону СКК повідомили представників ОБСЄ. Він дав слово «померти за знання». Номан Челебіджихан закінчив кримські медресе Ахчора та Зінджерли, а також Стамбульський та Санкт-Петербурзькі університети. Він прагнув захистити права корінного населення Криму, об'єднавши всі народи та заснувати в Криму справжню цивілізовану державу. Після лютневої революції Номан Челебіджихан був обраний головою мусульманського комітету Криму, на чолі якого займався відкриттям національних видань та створенням механізмів функціонування півострова. Разом із Джафером Сейдаметом вони створили політичну партію, за діяльність якої був заарештований та звинувачений в антиурядовій агітації серед кримсько-татарських солдатів. Він об'єднав кримських татар в перший парламент Курултай та став його головою та муфтієм Криму, України, Польщі та Литви. Челебіджихан прагнув створити мусульманські збройні сили з числа кримських татар. Проте зіткнувся з червоною стіною більшовиків, від якої і загинув. Але його цілі та прагнення залишаються актуальними і сьогодні, в 103-ті роковини беззаконня російської агресії проти кримських татар. Крим – це Україна. Не просто гасло, а й онлайн-виставка. Гринчицька громада на чолі «Радіо говорить Рикове» та «Риковська мистецька школа» організували конкурс малюнків до Дня пам'яті кримсько-татарського політичного і державного діяча Номана Челебіджихана. Діти віком від 6 до 17 років з більш ніж 100 малюнками створили онлайн-виставку з такою ж назвою «Крим – це Україна». Конкурс відбувався онлайн, проте в ньому взяли участь кримсько-татарські та українські діти, що мешкають в Гайнічеську та ближніх селищах.
Страшна різанина та сотні покалічених доль через історію очевидців. До роковин Ходжалинської трагедії в Києві презентували документальну стрічку «Нескінченний коридор». Це історія про різанину в азербайджанському місті Ходжали в лютому 1992 року. Вірменські та російські військові тоді жадали зайняти стратегічно важливі шляхи, які проходять неподалік від міста в Нагірному Карабасі. На своєму шляху загарбники не щадили цивільне населення. Били артилерією по житлових кварталах та вулицях, добивали останні осередки спротиву. Загинули сотні мирних жителів, а ті, хто вижив, сформували колону. Автівками, автобусами і хто чим міг, рушили до Агдама. Про жахи тієї трагедії розповідають очевидці. Про те, як втрачали рідних та як залишали рідні домівки. Эти события всегда будут актуальны, они будут говорить о том, что если в стране царит раздрай, если политическая власть борется с оппозицией, если в обществе нет единства, солидарности, эти политические игры могут быть использованы в грязных целях. Вот Ходжалы – это как раз тот случай. Общая боль и трагедия, учитывая те два фактора, которые вы упомянули, что мы братские народы и с точки зрения религии, и с точки зрения нации, она только объединяет. В этом нет никаких сомнений.